Доброго раночку усім, хто до нас щойно приєднався. Чуєте аромат, да? Це чай пахне. Це неймовірно смачний чай пахне, адже у нас сьогодні, як ми й обіцяли, в гостях Сергій Месак, власник кав'ярні, в якій проводять чайні церемонії. Людина, яка знається на чайних церемоніях, і сьогодні ми, і ви дізнаєтесь, як проводити чайні церемонії. Доброго ранку, вітаємо вас у студії. Розкажіть, як давно ви займаєтесь взагалі чаєм, напоями і організацією таких от гарних столів чаювання? Займаємося приблизно десь професійно з 2014 року. Вже багато років. Так. Мали свій магазин і потихеньку навчалися. І хотілося, щоб в нашій Вінниці люди могли споживати не лише чай, а правильний чай і по-правильному. Що таке правильний чай і як його правильно пити? Розкажіть. З давніх-давен все ж таки чай почав свій розвиток з Китаю. І от моя була така одна із місій – це донести до людей культуру чаювання. І чаїв є безліч, їх є категорії, 7 категорій чайних основних китайських, а підкатегорії є досить багато. Тому який найкращий вже для людина собі самостійно вибирає. В даному сьогодні в нас представлений тігуанінь. Це улун світлий, сорт чайної камелії, кориця. Ой, як аж запахло корицею. Так, аж запахло, але ароматизаторів немає абсолютно ніяких. А до речі, є різниця між чаєм, який споживають в буденному житті, і чаєм, який споживають саме на церемоніях? В сортах є різниця? Скоріше за все, різниці немає, є лише в методі самого заварювання і чаювання. Також вживають в Китаї чаї з тістечками, запиваючи, але якщо це стосується і чайної церемонії, то це лише тільки чайна доска і лише вода, чай і гарний настрій, і компанія, якій проводимо чайну церемонію. Розкажіть, що ви нам принесли і з чого складається ось цей сервіс? Що ми будемо робити з нього? Будемо пробувати чаювати і смакувати наш тігуанінь. Давайте спробуємо заварити і розкажіть нам, як правильно заварювати чай. Для цього нам потрібна чайна доска, китайською чабань, також посуд відповідний. Потрібно нам гайванька. Це п'яла, це гайванька. Да, гайванька з п'яла з кришечкою. А з якого, до речі, матеріалу вони виготовлені, щоб найкраще передавати аромат чаю? Це керамічне. А чи впливає, до речі, посуд, з якого ми п'ємо чай, на смак? З якого посуду краще пити? Залежить від чаю. Якщо чай дуже ароматний, і, наприклад, такий чай, як пуери, дахунпао, це також представник улуна, тільки темного, вони краще можна використовувати глиняний посуд, але лише тільки для одного чаю. А керамічний посуд, він дуже гарно передає ароматику, і за рахунок того, що в нього є покриття, він посуд не впитує в себе зайві аромати іншого чаю, тому його можна використовувати як для зелених, для жовтих, для тігуаніння, для червоних китайських чаїв. Бачимо, такий маленький посуд, це не так, як ми звикли взяти величезну чашку, півлітра, як банка, і напитися того чаю. Ну, давайте приступати. Але, незважаючи на це, в принципі, існує таке... Ми спочатку наливаємо воду? Так, ми зараз прогріємо посуд, промиємо, прогріємо посуд обов'язково. Потрібно швиденько. Ще прогрівати його? Так, обов'язково. Посуд має бути... Ось для чого дошка? Так, доска для того, щоб все стікало. Це у нас чаші для того, щоб ми могли гарно відчути аромат самого чаю. Потім я покажу, як це робиться. Заворожує вже навіть сам процес підготування. Черепашка.
Черепашка – це теж традиційно. Черепашку так, теж ну, це, так, нам потрібно це… Хліба і видовище, так. А тут чаю і черепашку. Символи. Китайці люблять символи, угу. І в них можуть стояти як черепашки, так і інші. Слоники. А, до речі, існують, існують певні міфи про Дахунпао, Пуер, про те, що ці чаї володіють певними якимись особливими властивостями і можуть навіть трошечки сп'яніти людина від цього. Це міф, правда? Чесно сказати, це не міф. Можу вам відкрити секрет. Дійсно, є такий стан, але він не схожий на оп'яніння. Це як дурман. Алкогольними напоями. Угу. Він в чайному стані людина, чим відрізняється навіть, це я хотів і сказати, чим відрізняється ще чай від алкогольних напоїв, тим, що він тримає розум і не розосереджує людину. Угу. Розслабляє. Але розслабляє, так. Тому чай, існує таке от розуміння, як ви сказали, що чай не оп'яніння. А ми зможемо ефір далі проводити після цього чаю? Постараємося, так. Думаю, що так. Ми можемо вже заварювати? Так, можемо заварювати. Беремо наш тігуанінчик. Висипаємо. Це білий чай, так? Це чай. Ні, це чай улун, ось такої сіпи. Скруточки, кому там може показати потрібно. Давайте, не потримаємо, поглянемо. Так, да, якщо. Кажи. Ось такими шарами, але це не зелений, він на колір йде, як зелений чайок, ага. Але це група улун, світлий як чай. Як гарно, так, який потрібно аромат. Обов'язково, якщо у нас, звісно, є час. Така тепленька. Вона тепленька. В чайній церемонії нам потрібно його обігріти. Навіть чай обігрівається. Так, ми його обігріваємо, і потім я вам передам, і ви відчуєте через щілинку аромат цього чаю. І він так краще віддається, будь ласка. Ростик, ти понюхай. Клас. Саме коли ми його прогріли, він дає кращий аромат. Це один із елементів насолоди чаєм і досягнення чайного сп'яніння. І задоволення. І задоволення, так. Друзі, якщо у вас є вранці час, то або встаньте на півгодини раніше і зробіть собі чайну церемонію. Я думаю, що потім у вас настрій буде на весь день неймовірний. Особливості додає сам ритуал. Ви вкладаєте вже певну енергетику в це і... Перша заварочка в нас не п'ється. Ага, ми виливаємо. Ми її зливаємо, промиваємо весь посуд гарненько. Так, даємо наші черепашки як... така... Угу. Швиденько. Заливаємо. Так. А для чого? Чому зливається перша заварка? Промиваємо чай. Угу. Сама перша функція – це промити чай наш від мусоринок різних і очистити його, угу. А також підготовити для чаювання. Він так краще відкривається для нас в ароматі і в смаку. Ось так. І тепер вже, мабуть, другу. І тепер другу заварочку ми заливаємо і будемо чаювати. Тігуанін заливається на 3 вдихи або на 3 серцебиття, так говорять. Залили. Один. Тепер ми будемо накривати. Два. Так, накриваємо. 3. Можна такий чай споживати кожного дня? І чи це взагалі так, який можна, чай? Ви ж бачите, що китайці довго живуть і п'ють лише, напевно, тільки чай. Лише чай п'ють? Да. Як ви ставитесь до того, коли до чаю додають цукор? Ой. Чи правильно це серце робити? Болить. Ага. Серце болить. Ну так, дивіться, якщо це чай буде, наприклад, крепкий, ну, якщо взяти зазвичай турецьке чаювання, то за щоку кладуть цукор, міцно спресований, і якщо чаювати по-турецьки, то це основна атрибутика. Угу. Після чаю. Це цукор. Неправильно вживати. А в Китаї, так, да, краще не вживати, тому що, як зазвичай, для чайних церемоній використовують дорогоцінні чаї. Угу. І вони псуються, втрачається аромат та смак.
Дивіться, ми всього лише... А зараз ви що робите? Це для чого? Ой, це ми зараз будемо відчувати самий аромат для того, щоб краще відчути чай. Можете спробувати самостійно, ні, я вам допоможу. Береться п'ялечки і швиденько перехиляються донизу. О, я люблю такі штуки робити, після яких потім доводиться одяг прати. Давай, головне обережно. І перевертаємо. Одним рухом, так, вірно. І помаленько піднімаємо, так, щоб ми нарахували. В Китаї люблять рахувати до 9. 9 таких бульок. Рахуємо до 9 і підіймаємо. Бульок таких, коли відкриваєте, 1, 2, 3, 4, 5, а якщо не вийшло, 6, 7, 8. Тепер дивіться, вийшло. Майже, да? Можна поставити п'ялочку, понюхайте спочатку нашу корінчеву п'ялочку. Аромат просто не передати слова. А, цю? Бо я чай. Да, краще цю понюхайте. Ого. Тут краще. Це п'ялка спеціально для вкусу, для відчуття аромату. Пізнали аромат, а потім можна попити чай. Попити чай. Тобто це неправильно, коли зараз... ми довгий час, коли ми настоюємо чай, це неправильно. Потрібно швиденько все це робити. В залежності від методу заварювання. Якщо ми беремо європейський метод, то да, ми настаюємо 3-5 хвилин. Якщо ми беремо китайське заварювання, то це проливом, це проливаємо воду крізь чай. Це буде 3-4, в деяких випадках 2-3 секунди, а в деяких до там, в залежності від чаїв, 15-20. Давайте, ну що, спробуємо? Спробуємо. Давайте. Так, можу вам сказати, що одна особливість дуже чаювання потрібно гарно сьорбати. А. Це буде, так. Якщо ви не сьорбите чай, то це може бути навіть образливо для чайного майстра, який проводить для вас. А, тоді, щоб вас не образили, треба посьорбати. І відчуваємо. А, так, можна розслабитися повністю, коли дружина там забороняє сьорбати. Скажи. То тут чоловіки в мене на цих церемоніях просто получають тут задоволення і розслабляються. Ми нагадуємо, що у нас сьогодні в гостях Сергій Месак, знавець чайних церемоній. Він щойно нам розповів, як провести, і не просто розповів, а показав. Ми разом відчули, що таке чайна церемонія. І, можливо, колись в майбутньому це стане вашою доброю звичкою – проводити щодня якісь чайні церемонії. Так? Пане Сергій, дуже вам дякуємо за такий гарний ранок, за те, що склали нам компанію і провели нам церемонію. Друзі, нагадаємо ще раз, Сергій Месак, знавець чайних церемоній, також власник кав'ярні.